Владислав мріяв теж повернутися назад, коли зустрінуть його як переможця, його мама, дружина, брат, дитина. І сьогодні, дивлячись з небес, він просить кожного із нас, щоб ми продовжували той великий подвиг, який розпочав він, і заради якого він віддав своє життя в ім'я перемоги і миру на його рідній землі, в його рідному місті. Він є прикладом для багатьох українців, зокрема, тих, які жили в цьому місті, разом із ним. Дорога скорботна родина, прийміть щирі співчуття. Ваш син, ваш чоловік і ваш брат – герой. Завдяки йому ми маємо можливість жити, народжувати і розбудовувати вільну і незалежну Україну. Thank you.